Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, ноги бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. Одного разу приступив до Ісуса один з його учнів і сказав йому: «Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить із нами». А Ісус сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, то й з вами». Як наблизився час, коли Ісус мав відійти з цього світу, він твердо постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. І вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь самарійське місто, щоб йому приготувати місце. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши те, учні Яків та Іван сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і знищив їх, як і Ілля вчинив?» Ісус, обернувшись, став докоряти їм: «Не знаєте, якого ви духа? Бо Син Чоловічий не прийшов губити людські душі і спасти». І вони пішли в інше село. Постава смирення нашого учителя завжди захоплювала і також надихала чи не одного митця, чи не одного поета, чи не одну людину доброї волі, яка слухає писання серцем. Він є вчителем, який вирішує йти до Єрусалиму. Тобто ця дорога для Ісуса, це паломництво, було справді особливим. Він йде до місця, де його чекає Отець, щоб там скласти жертву із свого життя. І цією жертвою переблагати, тобто примирити світ із Богом, показати любов Бога і там з Христа проголосити найбільшу науку, найбільшу проповідь, хоча і без слів, Божої любові, прибитої Божою любові, зневаженою людиною Божою любові. Ми бачимо такі два цікавих моменти сьогодні в поставі учнів. Той самий учень, Йоанн, розповідає на початку, що він заборонив комусь виганяти злого духа, бо він це робить в ім'я Ісуса. Тобто неначе робить це правильно, але не є з нас, не є одним з нас, не ходить разом із нами. Але означає, що знає Ісуса, вірує в Його силу, вірує в Нього, в Його Слово, є учнем, хоча й не є поруч. Тобто є при своєму завданні. І той самий Йоанн сьогодні також пригадую, знає добре писання Старого Завіту, коли пророк Ілля вогнем спалив тих, випрошуючи у Бога цього дару, спалює тих, котрі поширювали ідолопоклонство, вчили людей, як казали пророки, блудувати у гріхах, служачи іншим богам, залишаючи правдивого Бога, шукати інших богів. І чуємо, як Йоанн і його брат Яків, як відважно приходять до Ісуса і кажуть: «Давай зробимо так само з цим містом, яке тебе не прийняли. Господь, тому що йде приносити жертву, так як самарійське місто не прийняло його, так само і ми. Чимало людей відкидає такого Спасителя, такий план спасіння, якому Бог помирає за людину. Він, який стався ближнім для кожного, для деяких він є згіршенням. Бог не може помирати, Бог не може страждати, Бог не може бути саме таким». І Ісус, власне, ми почали говорити про Його смирення. Ісус зі смиренням і терпеливістю слухає учнів, приймає те, що Його не приймають, іде там, де Він не планував іти, але де є люди, які не бояться прийняти Його Слово. Сьогоднішнє Євангеліє є запитанням до учнів. Чи часом в нас немає
такої духовної гордині, в якій ми закриваємо іншим дорогу до Ісуса, або забороняємо їм приходити, або, бачте, більше, готові бути таким Божим бичем, замість того, щоб бути свідками Божого благословення та Божого миру, який навертає, зціляє, який запрошує до навернення. Господи Ісусе Христе, дозволь нам іти мовчки дорогою, якою ти йдеш до Єрусалиму. Дозволь нам просто споглядати, що відбувається на цій дорозі. Дозволь нам відчувати твою горич, через коли тебе не прийняли. Але дозволь також радіти з тобою тими всіма, хто приймає твоє слово і ним хоче жити. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.